Вітаю вас в ефірі «Правова допомога», платформа правових консультацій і роз'яснень на телеканалі АТВ. Разом із юристами системи безоплатної правової допомоги ми будемо надавати вам роз'яснення або ж консультації щодо різних юридичних питань та проблем. Сьогодні наша тема – це спадкування. З цієї теми маємо запитання. Давайте послухаємо. У квітні цього року померла моя бабуся. Я вчасно після її смерті звернувся до державного нотаріуса і написав заяву про вступ у спадщину. Від бабусі мені залишилась квартира, про що був складений заповіт. Але правоустановлюючі документи на це майно відсутні. Скоро потрібно переоформлювати цю квартиру на мене, але нотаріус повідомив, що без документів я отримую відмову. Порадьте, як вийти з цієї проблемної ситуації. Олексій, місто Путивль. У нашій студії сьогодні юрист системи безоплатної правової допомоги Яна Кравець. Пані Яна, вітаю вас. Вітаю. Давайте пояснимо нашим глядачам, чи можна прийняти спадщину за відсутності правовстановлюючих документів. Найпоширенішим питанням, в принципі, одним із трьох найперших, яке задається нашими клієнтами, являється питання щодо спадкування. Не менш таким, яке зустрічається серед тих, що звертаються питання, якраз являється спадкування, яким чином можна успадкувати без документів, у разі втрати документів, або ж коли документи пошкоджені. Або ж якщо один із родичів, допустимо, не надає ці документи. Що стосується відповідних методів, яким чином можна в даній ситуації якраз таки отримати ці документи чи вирішити це питання. Одним із найпростіших і, в принципі, найлегших в ідеальній ситуації – це прямо звернутися до нотаріуса. Згідно закону України про нотаріат, безпосередньо у нотаріуса є якраз такі повноваження щодо того, щоб звернутися і отримати або витребувати ці документи. Запити, які направляє нотаріус з приводу цього питання, обробляються не більше одного місяця або ж 30 днів. Якщо, допустимо, нотаріус відмовляє все ж таки або подавати ті ж самі запити, або ж з певної причини документи не можуть бути витребувані або встановлено відповідно право власності з приводу цього питання, то тоді вже варто брати у нотаріуса відмову. Що стосується подальших дій з цією відмовою? Це вже звернення до суду. У порядку може бути закону або ж заповіту, в залежності від того, якщо відсутній останній заповіт мається на увазі, то це буде встановлення права власності в порядку спадкування або за законом, або за заповітом. Дивіться, якщо відсутні в даному випадку будуть з приводу цього питання інші спадкоємці або спірні якісь моменти, то таке питання вирішується доволі таки швидко. Коли вже є рішення, яке набрало законної сили, то це рішення є необхідність якраз таки зареєструвати через реєстр прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Це можна здійснити через самого нотаріуса або ж через СНАПи. Що стосується питання якраз таки фінансового, то відповідно через СНАП в більшості випадків буває якраз таки дешевше. До якого суду потрібно подавати заяву, яка вартість судового збору? При зверненні до суду варто звертатися до судів. Якраз таки загальної юрисдикції – це, відповідно, суди першої інстанції, районний, міськрайонний, а також районний у місті. Судовий збір напряму залежить від оцінки майна. Оцінка майна проводиться експертами, і від цієї оцінки встановлюється ціна позову. Згідно закону України про судовий збір, якраз встановлено 1% від ціни позову, але не менше, ніж 0,4 прожиткового мінімуму. На даний момент це 908 гривень, але не більше, ніж 5 мінімумів доходів громадян працездатних. Угу. Скажіть, чи потрібно приватизовувати майно після оформлення спадкового майна? Як це банально б не звучало, для деяких глядачів це, в принципі, відоме питання. Я відповідаю – ні, потреби в цьому немає. Але доволі таки часто звертаються якраз такими питаннями. Що стосується якраз таки самого успадкування, то це і є процес якраз отримання права власності.
А що стосується приватизації, то приватизація в цьому випадку – це також безоплатне отримання майна. Тому, по суті, немає сенсу повторювати дві ці процедури. Але в деяких випадках за відсутності якраз такі документів тут потрібно вже оцінювати вартісний сегмент цього питання, тому це вже вимагає індивідуальної консультації адвоката або юриста. Дякую вам за роз'яснення. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати роз'яснення і консультації ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги, який ви зараз бачите на екрані. Знайте і захищайте свої права, і до зустрічі на ТВ.